Тустайн. Унікальність цієї фортеці в тому, що вона була збудована на самому вершечку скелі. А ще саме вона була потужною західною опорою Київської Русі. Одне з місць, яке символізує українську міць та бажання захищати своє. Надзвичайно загадкова туристична родзинка України. Тут обов'язково має побувати кожен українець. Де знаходиться це унікальне місце? Та як сюди потрапити? Як виникла фортеця? Яке мала призначення? Які таємниці приховувала? Та чому ж зникла? Зараз спробуємо розібратися в цих питаннях. Світ з родзинкою. Тустань, унікальна пам'ятка історії, археології, архітектури та природи, височує серед лісового масиву і входить до складу Державного історико-культурного заповідника. Колись тут була потужна оборонна фортеця. Як дістатися до скель Тустань? Скелі Тустань знаходяться в українських Карпатах, Східних Бескидах, у Львівській області, поблизу села Урич, за 120 кілометрів від Львова. Найкомфортніше добиратися до скель на своєму авто. Також зі Львова через Східницю в Урич та в зворотньому напрямку ходять маршрутні автобуси. Тривалість поїздки буде близько 3 годин. Як і коли виникла фортеця Тустань? Та хто її розбудовував? У 9 столітті до Тустані прийшли племена білих хорватів, які були нащадками скіфів та сарматів. Вони розпочали розбудову тієї самої дерев'яної фортеці Тустань на скелях. Відтоді і почався відлік історії Тустані. Київська Русь була великою і сильною державою. Її обороняли відважні воїни та могутні фортеці. Одна з таких була Тустань, яка розташовувалась поміж лісів Карпат, де пролягав соляний торговий шлях із Дрогобича до Європи та відрізок шовкового шляху Португалія-Китай у 9-13 століттях. Тустань свого часу виконувала роль стратегічного пункту лінії оборони та митниці. Тут збирали соляне мито і мито за прогін худоби. Також це був адміністративний центр, і тут контролювалася значна частина торгівельних шляхів. У часи правління князем Данилом Галицьким фортеця була укріплена мурованими оборонними стінами. Тустань перетворилася на непідступну твердиню, що пережила чимало навал з боку монголо-татар, проте так і не була підкорена. Звідки ж походить назва Тустань? Існують різні версії походження назви фортеці. Найбільш ймовірною нам здалася версія польського історика Станіслава Сарницького 1585 року, який допускав, що назва пішла від словосполучення «тут стати», тобто «зупинитися». А з огляду на те, що фортеця була митницею, то ця версія звучить досить вірогідно. Кожному, хто під'їжджав до фортеці, говорили «тут стань» і «заплати мито за перевезення товару через митницю». Чому Тустань вважається шедевром середньовічної архітектури? Наскальна фортеця Тустань – унікальна пам'ятка природи та архітектури, яка не мала аналогів у Європі. Цей комплекс був вершиною майстерності середньовічних будівельників. Скельні утворення, які самі по собі є потужними оборонними стінами, були дуже вдало використані при будівництві. Проміжки між скелями були перегороджені дерев'яними стінами, що закривали можливі підступи до замку. Там, де дерев'яні конструкції прилягали до скель, у камені видовбували спеціальні заглиблення, пази та вруби, щоб закріпити колоди у скелі. За викарбованими у камені слідами, досліднику Михайлу Рожку вдалося відтворити тогочасний вигляд фортеці, незважаючи на те, що самих дерев'яних конструкцій уже давно не існує. Завдяки досліднику Михайлу Рожку ми маємо уявлення про вигляд тогочасної Тустані. У період найбільшого розквіту в 13 столітті фортеця височила над долиною на 90 метрів. Висота оборонних стін фортеці сягала 15 метрів. Житловий корпус був площею понад 1000 квадратних метрів та нараховував 5 поверхів. Кожен поверх був висотою 3,5-4 метри. Це говорило про продвинутий на ті часи рівень будівництва. Головна дерев'яна будівля сягала 25 метрів. Для забезпечення водою під час облоги фортеця мала криницю глибиною 35 метрів та дві цистерни, видовбані в камені. У фортеці все було продумано до дрібниць. З бойових частин вежі зручно було оглядати навколишню територію, що була як на долоні. Тустань була оточена двома лініями оборони – частоколом, ровами і ставом. Що ж стало причиною занепаду фортеці? Поступово занепаду фортеці слугувало декілька причин. Перша – економічна причина. У 16 столітті країни Центральної Європи розробляють власні поклади солі, а тому відпадає потреба її вивозу з Галичини.
Тустань втрачає роль митниці. Друга політична причина. У зв'язку зі стабілізацією політичних взаємин Польщі та Угорщини і просуванням польських кордонів на схід, Тустань перестає відігравати роль прикордонної оборонної фортеці. Третя військова причина. Зміни у військовій техніці, відповідно у військовій тактиці, призвели до втрати оборонного значення замку. Що цікавого можна подивитися на території заповідника Тустань сьогодні? Та чим тут можна зайнятися? Сьогодні Тустань – туристична пам'ятка України, яка з кожним роком приваблює все більше туристів. Заповіднику дуже добре розвинена туристична інфраструктура, і тут дійсно є чим зайнятися. Можна прогулятися маркованим маршрутом довкола скель та піднятися на вершину. Звідти відкривається неймовірний краєвид на Сколівські Бескиди і долину села Урич. Тут ви можете буквально доторкнутися до вікової історії цього місця. Скелі Тустань цікаві також своєю значно давнішою історією. На цих каменях, яким 55 мільйонів років, люди поклонялися давнім богам і після себе залишили петрогліфи. Наскальні малюнки, які ви можете побачити і сьогодні. Збереглися викарбовані зображення вовка, що наздоганяє лося, коня та вершника, сокир та хрестів. Спускаючись з оглядового майданчику, варто звернути до середньовічної криниці. Вона могла врятувати і забезпечити водою при тривалій облозі фортеці. А далі можна пройти тим же давнім торговим шляхом, який пролягав тут у часи Київської Русі, і яким везли ту саму сіль з Дрогобича до Західної Європи. Завдяки українському науковцю Михайлу Рожку ми можемо уявляти, який вигляд мала фортеця Тустань. Саме він створив графічну реконструкцію наскальної дерев'яної фортеці під час експедицій у 1971-2004 роках. Можна побачити фортецю у її первозданному вигляді у 3D-моделі під час віртуальних польотів на території заповідника, ще одна розвага на території Тустані. В 2004 році Василь Рожко, син Михайла Рожка, заснував історико-культурний заповідник Тустань та очолив музей фортеці. Тут же є макет фортеці, як саме вона виглядала у часи свого розквіту. Під час археологічних досліджень фортеці Тустань було зібрано понад 25 тисяч археологічних знахідок. Серед них дерев'яні елементи забудови, металеві вироби, кераміка, скло, шкіряні вироби. Ці знахідки можна побачити в діючому музеї Тустань. Якщо ви хочете відчути дух романтики та пригод, то обов'язково маєте тут побувати. В Тустані дуже цікаво як дорослим, так і дітям. На території заповідника Тустань є дитячий екомайданчик, мотузковий парк, а ще проводяться майстер-класи з гончарства. Ми були тут влітку і нам сподобалося, але це місце виглядає мальовниче у будь-яку пору року. До Тустані можна приїхати на вихідні. Також це місце може бути частиною більш тривалого туристичного маршруту Західною Україною. Якщо плануєте заночувати поблизу Тустані, то рекомендуємо зупинитися в курортному містечку Східниця, яка всього за 8 кілометрів від Тустані. Тут великий вибір готелів на будь-який гаманець. Окрім Східниці, поблизу Тустані знаходяться відомі мінерально-лікувальні курорти Трускавець за 30 кілометрів та Моршин за 58 кілометрів. За 33 кілометри від Тустані також є ще красиве історичне місто Дрогобич. Детальніше про скелі Тустань ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментарі. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Свій з розинкою, давайте досліджувати світ разом!